Вітаю! В ефірі програма «Шах і мат», з вами Олена Федоренко. Її життя зображене в українській спортивній драмі «Пульс». Вона паралімпійська чемпіонка та мама трьох дітей. Оксана Батурчук в гостях у студії. Пані Оксано, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Дуже вам дякую за запрошення. Дякую, що ви знайшли час у такому напруженому ритмі материнства і завітали сьогодні до нас. Я сказала, що ви паралімпійська чемпіонка, втім розумію, що це не єдине ваше вагоме досягнення у спортивній кар'єрі. От скільки медалей всього завоювали за все життя і чи реально їх підрахувати? Ну, взагалі у спортсменів і в мене особисто є така прикмета. Я поки ще не завершую свою спортивну кар'єру, я не підраховую медалі. Але паралімпійські, їх не важко підрахувати. Їх загалом у мене 10. Це одне золото, одна бронза і 8 срібних паралімпійських медалей з 4 паралімпійських ігор. Зараз ми бачимо, до речі, ці фото на екрані. І от ми бачимо, що спортсмени пробують, куштують чи перевіряють медалі на зуб. Це чому така традиція? Ну, я не знаю, вони такі прикольні фото. Ну, зазвичай частіше золоті, звичайно, куштують, але якщо медаль цінна, дуже важко виборюється, тому чи справді вона срібна, чи справді вона золота. Бронзові рідше куштують, на жаль. На який час ви пішли з професійного спорту? Причина тому дуже щаслива подія у вашому житті. Ви стали мамою втретє. Розкажіть, будь ласка, скільки зараз рочків вашому наймолодшому синочку і чи вдається поєднувати материнство тепер вже в Кубі зі спортом? Так, моєму наймолодшому синочку всього 1 рік і місяць. Так сталося, що ми планували після паралімпійських ігор в Токіо, хотіли третю дитинку і за тиждень до початку війни дізналися цю щасливу новину. Виносити було вкрай важкувато, зважаючи на ситуацію в країні. Я не полишала місто Дніпро, ми вирішили залишитись родиною тут. Тому якось взагалі ідея і повернення в спорт, і сама моя ця спортивна праця на той момент якось знецінилась. І я пішла. Думали більше про дітей. Про дітей і взагалі навіщо воно треба, коли такий жах, коли треба допомагати якось по іншому країні. І те, що я могла, це народити дитину, тому що смерть йшла нашими містами, і виховати їх, захистити. Тому я на рік, народивши 5 жовтня 2022 року, пішла у декретну відпустку. Ну, майже на рік. Але влітку пройшов чемпіонат світу, ми порадились з тренером, з керівництвом. Тренер мене дуже так спокусливо запросив повернутися, просто спробувати. Ми зараз нічого так не плануємо, тому що дійсно рік я не те, що відпочивала, але була більш сконцентрована на своїй родині, на діточках. Тому зараз, з вересня місяця, я вийшла офіційно, повернулася до збірної, але треба зараз буде виборювати ліцензію на паралімпійські ігри і намагатись туди потрапити. Відновити форму. Тож все-таки збираєтеся брати участь у паралімпіаді. Залишилося менше року. Чи встигнете підготуватися? Ну, в нас великий досвід саме з Рура Костянтин Михайловичем, це мій тренер, і Рурок Оленою Володимирівною, тому що і після народження Софії, і після народження Михайла, саме у них я відновлювалась, тому він так і сказав, у мене є досвід саме з тобою, і я думаю, в нас все вийде. Яку планку ставити перед собою, яких висот ще хотілося би досягти у професійній кар'єрі? Ну, мабуть, на сьогоднішній день це потрапити на Паралімпійські ігри Париж-2024, тому що особисто мене змотивувало, а чи можливо з трьома дітьми, тому що в нас таких епізодів в збірній немає, не знаю, чи є в інших національних збірних світу. Вас можна записувати у книгу рекордів Гіннеса. Для мене це буде такий особистий рекорд, тому що я не вірила. Ще рік тому я, мабуть, би не повірила, що з трьома діточками мені через рік 40, я не соромлюсь свого віку, це доволі літня вже людина, тобто перед, майже на паралімпіаду
я поїду 40-літнім атлетом. Це доволі великий вік для атлета. І чи можливо це взагалі? Ось для мене це така найвища сходинка, і от хочеться потрапити і ще таку якусь завершальну крапочку поставити в кар'єрі. Для такої мотивованої людини можливо все. А до речі, до якого віку можна брати участь у Паралімпійських іграх? До будь-якого, тому що, от, наприклад, на чемпіонаті світу моя нова суперниця з'явилась, їй було 50 років. Ну, на момент змагань їй було 49, але в жовтні їй виповнювалось 50. Я була дуже здивована, тому що така літня атлетка, і доволі вона попала в трійку призерів, стала бронзовою і на 400, і на 200 на моїх дистанціях. Але потім іспанська атлетка, розразився скандал, а ми подружки, і я їй пишу, я не розумію по-іспанськи, що такого, чому ти постійно постиш. Виявився, що це гендер нерівні, ой, не гендер, а, ну, тобто це то лі чоловік, то лі жінка. І тоді стало зрозуміло, чому в такому літньому віці, майже 50, вона змагається за медалі. На такі хитрощі люди йдуть. Там такий скандал, що це, здається, все-таки чоловік більше, і його, мабуть, будуть переводити до чоловічої команди туди змагатися, італійку. Ну, звичайно, цікава історія. От скільки разів на тиждень треба займатися, тренуватися, щоб стати паралімпійською чемпіонкою? Розкажіть трішечки про ваш звичний ритм життя. Ну, зараз вже, коли я не на зборах, я тренуюсь 5-6 разів на тиждень. Ну, тобто, або у мене четвер-неділя вихідний, або тільки неділя. На зборах це 2 тренування в день так само. І вже, коли ми підводимось до старту, то це може бути трошки і більше часу відпочивати. Але, як каже мій тренер, вже зараз, зважаючи на вік, теж іде трансформація трошки підготовчого процесу. Треба все ж таки зважати на стан атлета. І десь може вже не допрацювати, ніж перепрацювати, бо потім це виливається у травми, у хвороби. Ну і тут вже ювелірна робота тренера. Треба знати міру. Так. Коли ви почали займатися легкою атлетикою, чи самі обирали для себе секцію? Ні, не сама відвела мама, тому що мама була теж легка атлетка, вона відвела до свого тренера. Взагалі батьки спортсмени обидва, папа був мастер спорту СССР по боротьбі самбо, а мама кандидат майстер спорту з легкої атлетики. Тому, коли я трошки підросла, це, здається, був 3-й клас чи 4-й, так тоді так рано не брали. Зараз же беруть, наприклад, у мене синочку 6 років, і він вже ходить на легку атлетику. Зараз, я кажу, спорт омолодився, стали більше раніше брати. А тоді, так мама запропонувала, але я відразу закохалась в легку атлетику, і я навіть не хотіла більше нічого спробувати, інші якісь види спорту в нашому містечку. От це така любов довжиною все життя. Але знаю, що батьки вас почали загартовувати, тренувати. І ще раніше у нас є фото зовсім маленької Оксани. Розкажіть, що пам'ятаєте з дитинства? Пам'ятаю медалі батька висіли у нас, такі нашиті на червону тканину, дуже їх багато, я їх любила роздивлятися. З самого маличка у нас в двокімнатній квартирі був в проході шведська дробина, і вона так розкладалася, але ми от тільки з папою пригадуємо, вона була завжди складена, хоча б на 2 полосочки, я там висіла. І батьки доволі були молоді, я народилася у них 21 рік, тому я думаю, вони ще трошки, можливо, самі були в спорті, тому так швиденько і мене привчили і таку любов до спорту. Ви потрапили до ДТП у 13 років, так? Отримали травму, довго лікувалися, на превеликий жаль, лікарям не вдалося відновити зір повністю. Втім, ви не здалися і продовжували відвідувати секцію. Розкажіть цю історію коротенько. Так, ми коли вже виписали з усіх лікарень, я захотіла повернутися, коли дозволили лікарі, до нормального життя. Пішла в школу, хоча рекомендували взяти академічну відпустку, бо майже рік я провела в лікарнях. Але батьки наняли репетиторів, і влітку я поїхала до спортивного табору із своєю командою, з якою тренувалась. І мені так все згадалось, такий колектив. До речі, у фільмі там був відображений такий булінг із сторони моїх,
моєї групи. Насправді цього не було, це просто режисерська доробка, тому що часто люди з інвалідністю стикаються з булінгом у спортивних секціях, от з таким предвзятим відношенням. А я, можна сказати, повернулась, тому що такий у нас був дуже дружний колектив, і оця атмосфера, і ця любов до спорту, до бігу. Тому я сказала мамі, що хочу продовжувати, ну, батькам. І вони мене в цьому підтримали. Я, навіть поступаючи в Дніпро, знов ми почали пошуки, от попали до Сарача, на тренера, тому що я, ну, не бачила себе без легкої атлетики. Ваша історія, ваше життя зображене в історичній драмі, відомі, її показували в кінотеатрах «Пульс». Розкажіть, як вас знайшов режисер і чи відразу ви погодилися, щоб вашу історію розповіли на весь світ? Так, це кумедна у нас історія, він вже сам її потім почав переповідати, як він намагався зі мною зв'язатися. Спочатку він написав мені на Фейсбуці в повідомленнях, що хоче зі мною познайомитись, його надихає моя історія, він режисер, але я віднеслась дуже скептично і подумала, та що там за режисер, незрозумілі фільми, які знімає. Потім знов я його заблокувала, думаю, якийсь він ненормальний, такий нав'язчивий. Потім він мені телефонує, я думаю, ну все, треба підключати чоловіка, тому що якийсь фанатик – це перший раз такий ненормальний. Але він сказав, що він взяв номер в паралімпійському комітеті, і це мене заспокоїло. Я сказала, що я перевірю. Спочатку я набрала до свого керівництва, вони сказали, так, звісно, там щось хоче, дай йому інтерв'ю, що він там хоче. І він приїхав до Дніпра, купив білет, ми пробалакали 4 години, але я не повірила, що, можливо, про мене знімуть фільм, ще й художній. І в нього такі були амбітні плани. Думаю, та ні, а потім він почав відбирати вже акторів, присилати мені, потім на затвердження сценарій. І, мабуть, тільки в ту мить я почала оцю, ну, відповідальність і вірити, що воно може здійснитися. І сказала, чоловіки, а ми готові, що так про нас усім покажуть, розкажуть. Ну, якось це ж так, воно ж може якось інтимне, ну, наша історія, ну, там знають близькі. Але він каже, ну, ти ж вже однією ногою шагнула. Але ж вона мотивуюча і надихаюча. Ну, якось воно було лячно, ну, таких небагато людей. Я кажу, ну, ти отак знаєш живих людей, про кого в Україні зняли фільм? Ну, про історичних, да, там, Тарас Бульба, може, там ще якісь. А отак, щоб ти живеш і про тебе фільм, ну, я таких не знала. І все ж зняли, і ви погодились. Так, а от що, Оксано, скажіть, спільного між вами та головною акторкою Наталією Бабенко, чи, можливо, ви зовсім різні? Ну, я думаю, у нас спільна посмішка, вона теж така дуже відкрита людина, як я, тому у нас є навіть сумісні фото там, де ми, і навіть ми там схожі. А їй дуже вдалося гарно мене зіграти на екрані. В цілому я знаю, що вона не займається спортом, ну так прям професійно, може трошки для себе, але з нею працювали тренери професійні, її виставляли біг. От, ну, я їй вдячна те, що їй вдалося так гарно мене зіграти, і це свідчить те, що так фільм таку славу здобув. Дійсно, фільм здобув славу, я особисто його дивилася просто в захваті. А от скажіть, будь ласка, чи часто вас запрошували на знімальний майданчик, чи часто з вами консультувався режисер? Адже, ну, наскільки мені відомо, можливо, я помиляюся, головна героїня, вона зовсім не спортсменка. Так, Наталія зовсім не спортсменка, а режисер постійно зі мною консультувався, і консультувався сценаристи, і костюмери. Тобто я була дуже так занурена у цей творчий процес, у зйомки. Нас запросили на перший блок зйомок, усю родину. Я взяла і маму, і сестричку, і ми прям були на знімальному майданчику. Це там в манежі вони із Бакланом познайомили, з Лілією Ребрик. Ну, це для мене це взагалі було щось таке дуже цікавий досвід. І ми були в захваті від цього запрошення. А так дуже плотно співпрацювали при створенні фільму. А от якби вам зараз запропонували знятися в кіно, чи погодились би? І якщо так, то в якій ролі себе бачите? Ну, так як я сама дуже люблю комедії, мелодрами, тому, мабуть, тільки в такому жанрі я себе бачу. Ну, можливо, якийсь такий в дитинстві я себе дуже побачила фільм з Жанною Дарк, де в головній ролі Міла Йовович. І чомусь я себе так асоціювала. Ну, це були шкільні роки, там, може, 6-7 клас, що я така теж сильна, я теж так вмію. Мабуть, якраз перед таким життєвим випробуванням, як аварія. От, можливо, десь от в такій ролі, але
Я б зняла з задоволенням. Я навіть пропонувала режисеру бути дублеркою Наташі, там, де вони не беруть крупні плани. Ну, я йому просто пояснюю, кажу, ну я от можу приїхати і пробігти. Так, так, так. І ви би краще продемонстрували себе десь там на доріжці, так? Так, так. Я б там гарніше це зробила, пробігла, стартанула, але вони там знайшли. Ну, може, це було не дуже зручно їм, так, щоб я приїздила. Тому була інша дублерка. І повертаючись до сьогодення, спочатку повномасштабного вторгнення, як змінився український паралімпійський рух? Чи підтримує держава своїх спортсменів? І чи достойною є ця підтримка? Так, ну, я, звичайно, трошечки випала із і підготовки, і з цього, але я знаю, що підтримую, тому що я спілкуюсь дуже багато з хлопцями і дівчатами з своєї збірної, відбуваються і збори, і тут в країні, і навіть знаходяться кошти і вивезти, і навіть ми приймали участь Україна влітку на чемпіонаті світу, він проходив в Парижі, де буде і Паралімпійські ігри, поїхала дуже велика команда, тому, незважаючи на таке, ну, важке становище в країні, знаходяться і підтримка, і кошти на спортсменів паралімпійців. І я дуже сподіваюся, що і ось цей важливий паралімпійський рік, важливий рік підготовки, тому що наша ж команда завжди дуже потужно виступає, буде підтримка країни, і ми достойно будемо захищати честь нашої країни. І ми віримо в це. Так. Паралімпійський комітет прийняв рішення допустити російських спортсменів до Паралімпіади 2024. Як вам таке рішення? Ну, сказати, що я була обурена, це нічого не сказати. Звичайно, як і наш Валерій Михайлович Сушкевич, він навіть зараз, йому важко називати цих атлетів атлетами і спортсменами. Він сказав, що боротьба не закінчена, і Україна докладе усіх зусиль, щоб все-таки ці атлети не прийняли участь у Паралімпіаді, навіть під нейтральним флагом. Тому я знаю, наскільки він сильний, Валерій Михайлович, і як його поважають у світі. Я дуже сподіваюся, що до нього дослухаються. Ми переможемо, і ці атлети не приймуть участь все ж таки у Паралімпійських іграх. А, наприклад, я не уявляю, як можуть атлети з Бахмута, Херсона або Маріуполя вийти в сектор або плегти на одній доріжці з російськими атлетами. Ну, мені б хотілося кожного, хто голосував за їх участь, привезти сюди і, ну, хоча б у Дніпрі показати, в яких умовах ми тренуємося. Кожна тривога, ти маєш завершувати тренування по 20 разів ранку і йти. І, ну, дуже важко готуватись до стартів в Дніпро, наприклад, і взагалі в країні. Тому я б їх сюди на екскурсію привезла, і я думаю, в них би дуже швидко змінилося їх. І все ж, пані Оксано, якщо росіян допустять, так станеться, і ви опинитесь на одній біговій доріжці з російською спортсменкою, чи побіжите? Я не знаю. Я зараз не можу відповісти, тому що от в мене перший старт буде в Дубаї, а я не разу, не, як почалась війна, не залишала Україну. І я розумію, що навіть зустріч з російськими людьми, ну, з росіянами, я не можу предугадати свою реакцію на них, тому що накопилось дуже багато. Як я кажу, що значить людина при надії, а людина при надії в підвалі з дітьми постійно і з новонароджених в підвалах. І чоловік каже, це може бути провокація, не реагуй. Я розумію, але я взагалі не можу, як я на цю націю відреагую в цілому. У мене буде у лютому поїздка, я себе дуже морально налаштовую, ну, просто їх не замічати. Але якщо хтось із них підійде і якось спровокує там жалістю, ну, мені б хотілося їх закликати просто не підходити до українських атлетів взагалі в радіусі, навіть в очі в радіус не попадати. Звучить, я би їх погрозливо так закликала, ну, тому що люди натерпілись. Дійсно, а раніше доводилося перемагати росіянок? Так, зараз я можу це сказати з гордістю. З посмішкою, з гордістю. Так, навіть на останніх паралімпійських іграх в Токіо я біжала у фінальному забігі з російською атлеткою. І перед фіналом ми їхали в автобусі, я розмовляла зі своїм гайдом і казала, що, мабуть, я планую завершувати кар'єру, це моя остання паралімпіада. Вона це почула і підійшла і каже, ой, Оксана, я перейду на російську, вибачаюсь, я услышала, що ти хочеш закінчувати.
ну, пока я у тебя не выиграю, не заканчивай. Я ей ответила, у тебя последний шанс сейчас в финале, потому что, наверное, я больше не приеду. Я в ней перемогла, вона стала четвертою, я срібною призеркою, тому я, якщо і доведеться, не дай, звичайно, Боже, бігти, то я буду бігти так, щоб і шансів свою кубінку переможу, яку я не можу вже багато років перемогти. Кажу чоловіку, я там і зупинитись не зможу. Я буду бігти за все, за всіх, за кожний вибух, за кожну бомбу, як зможу. Скажіть, Оксано, знаю, що ваша донька теж вже чемпіонка. Розкажіть про її останнє досягнення, як вдалося вибороти перемогу? Так, на тих вихідних проходив всеукраїнський турнір «Україночка». Тут в Дніпрі вона стала переможницею, майже показала дуже класну боротьбу, сказав чоловік. Я бачила тільки в записі, вона майже усі зустрічі виграла достроково. І це показує її рівень, вона сама дуже щаслива, це її друга перемога, така саме золота. Вона часто бере медалі, але золота в цьому році друга, і це її надихає, вона все впевненіше бореться. Ну, я як мама, звичайно, дуже пишаюсь нею. Чому, до речі, обрала дзюдо, а не легку атлетику? Ну, хто бачив мою Соню і мого чоловіка, у них запитань не виникне, тому що вони схожі, як дві каплі води. Їй навіть кажуть, ось я наче на одному заводі робила. Вона дуже на нього схожа, а він у мене дуже талановитий дзюдоїст, тому їй з дитинства зі мною дуже часто їздила на збори, але от дітки, коли приходять на стадіон, вони всі хочуть оце коло пробігти. Соня ніколи не хотіла, вона така сказала, мам, ти знаєш, біг. Це не моє. Вона бігає, вона торік ходила на легку атлетику, але щоб розвити якості для дзюдо. Тобто в пріоритеті все одно в неї дзюдо. Вона, от як я, мабуть, колись закохалась в легку атлетику, так їй сподобалось дзюдо, вона спробувала і от вона себе бачить борчиною. Сьогодні вона вирушила на чемпіонат України. Яку настанову дали ви їй, яку настанову дав батько-чемпіон? Ну, я завжди їй кажу, доня, головне – здоров'я. Не переживай, і я її вчу, я до цього прийшла трошки пізніше вже в своїй спортивній кар'єрі, а її намагаюся навчити змалечку отримувати задоволення від змагань. Тобто, кажу, це може бути і програш, але коли ти знаєш, що ти зробила все на татамі, коли ти задоволена своєю боротьбою, ти підеш навіть програвши, але щаслива з татамі. Якщо ти вибереш навіть золото, але ти знаєш, що боротьба, ну таке, ти не на максимум виклалась, тебе буде осад, і ти маєш, ну, аналізувати, чому так. Ну, а батько там вже більш професійно її буде наставляти вже перед боротьбою, тому що вони тільки сьогодні виїхали, а боротись буде через 2 дні, тому він її не нагружає. До речі, Сергій Балабан, він же неодноразовий чемпіон з дзюдо України, Європи та світу. Яку планку ставить перед собою? Яких вершин ще хотів би досягти? Ну, у Сергія, на жаль, зараз під час спочатку війни він припинив свою спортивну кар'єру. Ну, дуже рідко іноді виїжджає на татамі, але він вважає зараз недоречним якісь змагання, тому що він вже виступає по ветеранському спорті. Це таке більше як фестиваль було, як свято спортивне, а коли така в країні трагедія, він не бачить сенсу цього свята. І взагалі, наскільки я знаю, не виїжджає ветеранська збірна Дніпра. Тобто вони всі на паузі, вони чекають перемоги, а вже свої спортивні, я думаю, вони зможуть надолужити в ветеранському спорті і медалі, і все. Воно ж, як я кажу, є мишечна пам'ять, як тільки почну тренуватися, колишніх спортсменів не буває. Так. Було б бажання перемагати, так. Йти вперед. І я думаю, за основною перемогою нашої країни вже і їхні потім будуть перемоги. А якщо повернутися трішки назад, коли ви і Сергій на зборах одночасно, чи буває так, що ну немає з ким залишити дітей? Як виходите із ситуації? Ні, так, на щастя, в нас не було. Коли народилася Софійка, Сергій вирішив вже піти з професійного спорту, тому частіше залишався він, або зі мною їхала Соня і там мама, або хтось допомагав, або Сергій їхав зі мною на збор і там ми вже раз
разом всі тренувались. А до цього так бувало, що ми навіть в аеропорту він прилітав, а я мала відлітати, і ми там сиділи декілька годин, обнявшись, тому що знов розлітались, і так часто в нас в один день, або ми навпаки не могли побачитись. От я сьогодні їду, а він тільки завтра приїжджає, такий був графік. Оксана, говорять, щастя любить тишу. Втім, мені дуже кортить запитати, у чому секрет щастя вашої родини? Ну, мабуть, дуже сильне кохання, повага в сім'ї, не знаю, спільні мрії, спільні ідеї, постійна підтримка один одного. Сергій дуже завжди мене підтримує, у нього такі якості. Можливо, тому що я вибирала чоловіка, ну, я не скажу, що мій чоловік не красень, для мене він красень, але саме от він внутрішньо мене підкорив, коли ми почали зустрічатися, я його цей внутрішній, як він обходився зі мною, і до сьогодні він це теж зміг зберегти. Відразу відчули, що це ваша людина. Так, от з такою людиною я хочу прожити життя. І ми, ну, я не знаю, ми вже більше 20 років разом, тому для мене ми вже як родичі, як права і ліва рука, і ми так навіть по погляду він мене розуміє, по моєму привіт, то мене і Соня вже розуміє, коли каже, ти тільки заходиш з тренування, я вже розумію, зараз будеш кричати, або добре, і все буде добре. Хочеться побажати вашій родині залишитися щасливими завжди, за будь-яких обставин. Ну і, звісно ж, нових досягнень вам у спорті. Дякую, що завітали до студії. Я нагадаю, ми спілкувалися сьогодні з паралімпійською чемпіонкою Оксаною Бутурчак. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.